Приїхали на виставку в Угорщину, в Будапешті. Ігор, махай привіт. Все, оце така виставка. Їдемо додому. Жартую. Насправді зараз будемо заходити, дивитися, що там є цікавого. О, а ось і Вільям у нас. Десь тут. Це їхній тут. І Сівалка їхній, цей. І Вільям тут повинен бути. Ти вже бачиш його? Ні, ось. До речі, дуже цікаві такі культиватори. Металева ця штука, а вона металева ще й виходить. Диви, яке колесо, що місце буде. Щоб не цей. Врізається в грунт, щоб не і добре висипеться прямо під ці штуки. Це такий культиватор. Дивився я його роботу. Дуже цікава ідея, вообще. Робить таку цікаву роботу. Ну, якість виконання, звісно, ще то можна подивитися. Якість. Нормально, що не дуже. Якби, да. Не дуже. Тому хто там наших виробників. Працює як у сухому ґрунті, так і в вологому. Да, що в вологому, що в сухому. Хто наших виробників там по якості не хвалить, то подивіться на якість. Таке є. Такою, подивіться. Це звалено. Вольнички нарізані. І це, звісно, мінус. Це обичний трупоград, плавний. Так вони самі займаються. Це тут Вільям їм продає, це ділер. Десь Вільям, звичайно, немає тут. Та бункера, кстати, робить, це теж нормальна тема. Да, катушки дуже цікаві. Асфарда? Самаші. Асфардовські. Да, цікава катушка. Каталожний вже можна є. Виробники, дивіться. Да, дуже цікаво реалізовано. Купуйте в Гаспарду. Мотайте на. Таке, що це теж погано. Це привід, да, такий собі. Якщо буде роса вранці працювати, то це буде. Болото, та болото, якщо це, буде. Це почка не може. Ну, такі, звісно, конструкції зверні. Це, звісно, не може. Такі. А ось здоровий такий культиватор. Тобто ці штуки, вони металеві. Такі, з вусиками такими. Крутиться. Робить таку мега цю. Дуже цікава штука. Гуса-ротор. Слухай, набери Вільяма, спитай, де він. Це порідки. Це типу складається. Щоб транспорт не було. О, ось його. Це. Туди, сюди, ось бач, роз цей, роз'єднується. Типа, типу, закриває цей мега робочий орган. Вирізаний? Так. Так, плазмі вирізаний. Лазер. Лазером вирізаний, ну такое. Джетовська форсунка. Копачок піджетовський, форсунка араговська. О, і насос. І насос агропластовський. Чи китайський якийсь. Ще не понятно який. Система. Кстати, дуже цікаво. Зараз подивимося.
Да, вирівнює він, звісно. Круто. Все. Підбрили. Такий ресурс, який цей. Так, який ресурс цих вузлів усіх, це друге питання. Але працює круто. Налаштування, ти бачив, скільки там налаштувань. Не так і просто, і так тут ставиться, і в площині, і по вертикалі. Так, дуже цікавий агрегат. Які просто витрати по ньому на... На обслуговування. На обслуговування, так. Да. Підшипникових вузлів чимала кількість. На таку ширину зразу, який трактор. Ну так, він швидко і пробує, бачиш, як швидкість. А скільки? Ну, можна підійти подивитися, скільки кінських сил потрібно. Може тут написано десь? Нічого немає по потужності трактора. О, візьми у них ці брошурки. Цинкове відро і кидаємо доброго, так китайські маленькі. Давай додивимось тут. А туди підемо. О, а все ще більше культиватор. Глибоко розкушувач. Весна сівалка, присіженочка. Так розумію, це що, міняє мізрядя чи що? Ну так, да, зі змінною мізрядям зразу. Розкладається якось, розсувається, виходить. Така конструкція дуже. Мабуть, нарізну цю. Нарізну... А то не захист на дітей? Ні, ось. Виходить, мабуть, на різний ґрунт. Різна ця. Або може це вже попросто, коли вже по вегетації, а то... Я думаю, може в садках, поняв, щоб коріння не травмувати, а траву збивати. То що, пішли куди по кругу, по боком? Давай, веди. О, такі цікаві трактори. Тут двигун дивись який. О, так ні, він не тесто, він як типа цей. Мабуть обертає. А, двигун ззаді. Коротше, я не пойму, як ним їхати. Двигун спереді, але їдемо ззаду. Так. Та ні, так а педалі сюди. Тут, мабуть, обертається ця. Та ні. Коротше, не пойму я. Дуже щось цікаво і непонятно. Не зрозуміло. Бач, в них всі добрива під цю сипляться, не всередину, а бачиш, так. Щоб не закидало, у нас такі роблять, наші виробники такі пластини будуть. Ні, так такі в нас теж є. Я не бачу. Роблять і каточок, це класна тема. Ти, виходить, прийшов міджадя і... Так, причому серйозно. Зварювальні ці, ну, оце таке. Оце тут взагалі. Оце біда. Ось пробував. Це було. Прислався. Я покажу вам. Біда. Та все, кратери. Це взагалі. Так що
цінуйте те, що в нас роблять. І не потрібно, звичайно, рівнятися на кращих, але не потрібно так зневажати свої. О, перша серйозна техніка така. Агріфак. Вот такой серьезный агрегат. Это же вся сивалка, что... Да. Там бачили не такую. Это очень дорого. Это распад. Да. Ну, дайте саме. Українські виробники, відкривайте ринок Угорщини для себе. Для вас, я думаю, що ви тут будете конкурентно здатні. Причому серйозно. По якості точно вже ви будете в плюсі. Тобто ґрунтообробіток у нас буде надзвичайно конкурентно здатний. Ну, якщо порівнювати з їхніми локальними виробниками. Масей Фергюсон. Цікаві такі моделі, я таких в Україні не бачив. Австродізель. Таких масеїв в Україні я не зустрічав, я, звичайно, не особливий спеціаліст в тракторах. О, і український виробник, щоб ви розуміли. Да. Точно землеробку. Рівень. Тоже питання по зварювальних швах, естетиці. У мене залишається сьогодні. Але короче, далеко не втекли. Не, ну лучше. Ну, краще. Трошки. Трошки краще. Да? Що? Кажу, доброго дня людям в Угорщині. Будапешті. Ти думав, що то українці? Вони думали, що я з Угорщини. А куди йдемо? Ми ж сюди прийшли. Вау. Ігор, ми ж сюди йшли. Я тут приєднався. В плані. А. Техніка роки не чудити. Ще один культиватор. Реалізація добре. Оце зразу заб'ється. Зразу.
А оце сюди більше подосте, сюди менше подосте. Бо там вирівнялось на форсунці, а сюди вже куди перекоситься так ось, ось цю сторону. І все. Або трошки крен буде, туди побільше, сюди менше. Тут так і зроблено. Але бочка при цьому одна наче. Одночасно виходить. Ось і гідромотор їде. Заправка. Ні. О, тільки дюйма маленька. 30 поставили. Пластиком тут проблеми. Ти бачиш такий ще прикол? Так. Паяні. Паяні. Я думав, просто робили дірку. Паяні, але... Проблема, що вони мідні, я не знаю, чи вони з тої сторони... А розширення різне воно буде? Ні, ну мідь. І каз якби трошки не цей. Зліва стоїть і типовий угорський фермер, якби. Так? Нас засудять за те, що ми знімаємо людей. Ось такий серйозний. А тут редуктора замість гідромотора. Тут взагалі такий цей зробили. Гідромотор, поняв? Цей крутить. Гідравлічну систему крутить. Тут своя гідравлічна система. Система. Тобто це знаєш для чого зроблено, мабуть? Із-за того, що оприскувач великий і там воно вентилятор. І гідравліки не вистачає. Тобто через вал відбору потужності крутиться насос, і потім гідростанція крутить через редуктор всю систему і гідровентилятор. Тобто реалізовано так доволі цікаво. Ось фари, підсвітка вже в усіх оприскувач, це як стандарт іде, навіть не опція. Всі, хто себе поважає. О, серйозніший агрегат. Нітро. АВК 116 нітро. О, ось тут уже цікаво реалізовано. Трубка. Цікаве рішення. Вносить за поверху. А бочка така, як в цьому. Заправка такує. Де насос, мені цікаво. Насос теж. О, дивись, хто тут. Вільямсович, де? Пішов Вільямсович. Мені дуже цікаво, як сухі вони вносять.
Вони просто їх сиплють на землю. І це в усіх культиваторах так. Просто на землю перед обробкою. Вона бачив? Їдем собі. Колеса натерли, добре. Що? Веди далі. Агромаш Рояль Трактор. Ні, то львівський, мабуть. Може вони просто їх цей фарбують. Якісь погрузчики, фарсін. Да, це ж турецький це є. Все. Вентилятори. Трактор Lamborghini. Для судових робот. І виплатна в нього так. По-спортивному реалізована. А ось тепличка зразу будується. Да, ложиться зразу. Я не знаю, в автоматі воно ложиться. Чи проволока в автоматі ложиться, чи не в автоматі. Я не знаю. Чи це поверх? Спочатку застромлюють. Ні, ну немає. Подачі проволоки ніякої немає. Це спочатку, мабуть, потрібно встромити проволочку. Потім все робити. Більше всього, що це, мабуть, сопки обігрівати. Мішки. Теплова якась ця. О, ось воно щось намальовано. Я не знаю, так опасненько. Літик, рука місяця немає. Подивимося, що я взагалі не розумію, що це. Ну, як на мене, мабуть, якась обігрівати садки, щось таке. Зараз подивимося. Ну так, да, дивіться, типу, ці намальовані крижинки, крижинки. Он вимикач бачили якийсь? Зараз садок поїде. Останній путь. Ну так, да. Судячи по балонах, то можна. Так? Да? Хорошо. Мене ще засудять. Не засудять. Буду тікати в посольство України. Скажу, зараз летить в космос. Старлінка на орбіту. Тут такі балони скрізь на виставці. Я так і не розумію, що вони роблять. Ну, тут скрізь такі штуки з балонами. До речі, ніхто не підходить з менеджерів, не запитує. Всі такі, не так як у нас. Зразу підказують, не підказують, навіть коли ти продавець підходиш, то зараз багато людей адекватних розказують, розповідають, що, як. Тут такого немає. Ну, або мені так здається. Що, пішли далі? Та ми ж тут не дійшли. Ти ж мене хотів... Передамо інші павильони. Хотів я подивитися на... техніку, а ти мені не дав. Ні, підемо до кістя, щоб не вартувати.
філозоніт. Філозоніт – це ж ця азотер. Що помітив? Всі на таких групових бібліотеках, ці маленькі стоять, але застеплені маленькі. Так, заправка. Вона станція полюва. Кинемо собі. 900 літрів. Літрів, 900 літрів цього і плюс 100 літрів. Зразу все. Вони в нас теж продаються в Україні. Я колись отам вбулиш цю колонку, то вони є в нас теж. Тільки без платки. Ігор, а ти пороби якісь ті общі такі фотографії, щоб рев'юшку якусь можна було зробити. Красиві. €450 розкидач. 450 можна забрати з собою. Так, тільки. Ага, це 450 тара, виходить. Ще €130. Адаптер якийсь, ні. Адаптер Inox. Механічно все де. Зато не треба, як наші всі люблять фермера. Як мій батько, там твій батько. Раз. Це механічно просто. Да. Це ж дядько до нас цей. Іде. Так, ось один як реалізація системи. Краник водопровідний. В кращих традиціях. Так. О, дивіться, який двигун чот. Який двигун? Все. На мотоциклі. На мотоциклі. Трьохциліндровий. Так, трьохциліндровий. Дизельний? Дизельний? Дизельний. Це місяць. Кубота. Це Кубота. Це вам, блін, не півники по 5 копійок. Душиться ключом. Електроприводи поставили і зразу зварили юшки на полі. А, це що тут таке? Точок на висіпу витягнути. Ще двох цей, типу... Все, забила сівалка. Не нажається. Все, ти поламав. Поки він не пищить, я б не хотів, що... О, слава Богу. Такий звук якийсь. Це весільний звук. Так. Це електроприводи. Що ти чудиш? Ти ж бачиш, що ти рядко висівав. Я тільки справив, а ти знову поламав. Так гуде, що капець. Так і повинно. А, ну дивіться, датчик на оберти. Все, Василь вже каже, що ми нафіг той тих формів. Мені ця штука понравилась.
оця штука, да, продавати, робити. Ми в серії зробимо. В серії.